Аналіз навчально-виховного процесу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького за 2013-2014 роки та завдання на майбутнє стали ключовими питаннями навчально-методичного збору офіцерського та викладацького складу академії. У ньому взяли участь представники адміністрації Державної прикордонної служби України, Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, державних установ обласного центру та вищих навчальних закладів України. Нам є про що говорити в рамках підведення підсумків. Цей рік був досить напружений. Ми вимушені були навіть на ходу міняти деякі програми підготовки, посилювати значно військову складову. Ми на базі академії підготували значну кількість курсантів за додатковими програмами, і вони потім успішно виконували свої обов'язки на кордонах нашої держави. У зв'язку з зміною суспільно-політичної обстановки в державі у нас в цьому році вже були внесені суттєві зміни в навчально-методичне забезпечення, змінені відкориговані програми підготовки, значно посилена військова складова. У зв'язку з подіями, які відбуваються на сході нашої країни, керівництво навчального закладу має на меті удосконалити навчально-виховний процес. Ми повинні повернутися, перш за все, до загальновійськової тактики, як ми її називаємо, червона тактика. Елементарні питання, які повинні відпрацювати, починаючи від солдата і закінчуючи категорію офіцерською. Далі, питання облаштування відділів прикордонної служби, озброєння відділів прикордонної служби. Тому що задача, яка стоїть перед нами, охорона державного кордону, вона зараз прийшла в оборону державного кордону, не вимагала озброєння колективного, не вимагала озброєння бронетехнікою і так далі. Важливими питаннями стало і підвищення професійної майстерності науково-педагогічного складу академії, узагальнення і запровадження у навчально-виховний процес академії передового досвіду кращих вузів, органів та підрозділів Державної прикордонної служби України. Олександра Карпунець, Володимир Паламар для інформаційного випуску.